Ліворуч кропком рун. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Душу і тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття поза свого роду. Я хочу від імені всіх солдатів і від тих, хто служить зі мною реально на сході, подякувати вам, так як без вашої підтримки не було б і нас. Ви бачите, ми діти, взуті, ситі, в плані тому, що маємо з чим воювати, і це все завдяки вам, а тому низький уклін вам за вашу допомогу. Я дякую Богу, що я народився в Україні, я дякую Богу за те, що честь мені випала служити з цими хлопцями поряд. На жаль, не всі можуть бути присутні тут. Багато хто з наших друзів загинули. Дехто ще лікується в госпіталях. Дякую нашому госпіталю, зокрема Хоменкові, який нас так швидко ремонтує, приводить до тями. І ми можемо знову продовжувати своє виконання бойових завдань. На даний момент, на жаль, повторюся, не всі зможуть поїхати і виконувати обов'язки командира роти буде Юра. Це мій помічник, це командир першого взводу. А зараз ми будемо виконувати обов'язки командира роти, поки я ще перебуваю на лікуванні. Вважаю, щоб він так само старався зберегти наших хлопців, як старався це зробити я, щоб був розсудливий, врівноважений. А я думаю, що стара гвардія йому допоможе. Я в щирої душі себе особисто від лучан, які не присутні тут. Дякую вам за те, що ви такі є. Ми переживали, ми максимально старалися, що могли зробити для того, щоб допомогти вам. Лучани гордяться вами. Тому слава вам! Слава героям України! Слава вам! Дякую вам, що розповідаєте. Свічу за наше тихе завтра, думкою лечу в опалені міста. Чесно слава Богу, я молюсь кожен день за вас і прошу Бога, що з ним вам допомагав. Якщо чесно, мене найбільше дивувало те, як ви їхали, як я побачив цю дівчину і хлопці. Стараюсь, щоб не забрати, але бажаю вам там здоров'я і щоб вас оберігав Бог. Подякувати тим людям, які нас захищають. Ми всім з нашим, скажімо так, бійцівським підрозділом прийняли одне рішення, що представником батальйону «Удар» на майбутніх виборах має бути наш бійець, людина, яка фактично була з нами, яка фактично воювала. І скажу вам так, що я йому вдячний за те, всі вдячні, тому що, на мою думку, що мінімум жертв, мінімум втрат було тільки за те, що нашим командиром був Ігор Лапін. Це наша людина, якою ми довіряємо. Я не агітую, але я просто кажу, що це та людина, яка фактично представляє інтереси «Айдару». Всі інші – це просто люди, які хочуть пробігатися. А нашим шановним можновладцям хочу сказати, тримайте, будь ласка, тил, бо ми повернемося. Тоді будуть питання. Я обіцяв, коли був місяць назад в Верховній Раді, що я туди ще повернусь, всіх поспінців і сильні полягами. Я думаю, що я туди ще повернусь, якщо не після цих виборів, то після війни обов'язково. Тому хлопці мені дали таке завдання, що поки тут лікуюсь,
зайнятися також і цим фронтом, адже до продажництва і корупції, яка існує в державі, в нашій армії, з окопа добратися досить тяжко. А так хочеться добратися і потриматися. Слава Україні! Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Дякую тобі, дядя Бубін, що тебе захищає.